В області спостерігається позитивний приріст населення, збільшилась і тривалість життя населення Чернівецької області. Підвищилась профілактична спрямованість роботи медичної сфери, результатом якої є зменшення фтизіатричної занедбаності. Зосереджена увага на розвитку первинної медико-санітарної, екстреної, високоспеціалізованої медичної допомоги населенню нашого краю. Проводиться робота по розмежуванню фінансових потоків, підвищенню ефективності використання коштів, спрямованих на охорону здоров'я. Досягнуті позитивні зрушення за демографічними показниками, за результатами звітуємого періоду. Показник смертності населення за результатами першого півріччя складає 12,7 проміли, що нижче за середній у державі. Якщо по Україні цей показник складає 14,6 проміли. Показник народжуваності складає 12,6 проміли і вищий за середній у державі, так як в Україні він відповідно дорівнює 11,1 проміли. Показник природного приросту в області є все одно кращий, ніж загальнодержавний, тому що по Чернівецькій області це мінус 0,1, а по Україні це мінус 3,5. Рівень малюкової смертності, також із основних таких показників, якому ми надаємо відповідно значення і роль в охороні материнства, дитинства, малюкової смертності в 2014 році за 8 місяців склав 7,15 випадків на 1000 новонароджених, що відповідає показнику середньому у нашій державі. Показник поширеності захворювань серед дорослого населення нашої області за 6 місяців, тобто за перше півріччя, якщо тільки розглядати, становить 153 тисячі один на 100 тисяч дорослого населення. А у структурі поширеності за всіма класами хвороб лідируюче місце посідають хвороби системи кровообігу, це 41,9%. Друге місце – це хвороби органів дихання, 11,6%. І хвороби органів травлення, 10,8%. Тобто ми одразу констатуємо, що хвороби системи кровообігу набагато більше випереджають всі інші зазначені нозології. Показник захворюваності з діагнозом, встановленим вперше в житті. Серед дорослого населення, знову ж таки, становить 30224 на 100 тисяч дорослого населення, що в цілому на 0,7% менше, ніж за подібний період 2013 року.